Доброго дня, шановна громадо. Продовжуємо інформувати вас щодо використання бюджетних коштів в рамках діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність». На цьому тижні в облдержадміністрації провели чергове засідання робочої групи, яке відбулося у розширеному форматі за участі начальників районних військових адміністрацій. Зокрема, аналізували закупівлі, проведені Бердичівською районною військовою адміністрацією. Було проаналізовано дві закупівлі на майже 19 мільйонів гривень та 23 мільйони гривень. Перша закупівля була оголошена 8 липня міським комунальним підприємством «Бердичівкомунсервіс» щодо капітального ремонту дорожнього покриття з улаштуванням мережі водовідведення по вулиці Шевченка в місті Бердичеві. Вартість послуги запропонована замовником 18 мільйонів 960 тисяч 429 гривень. В закупівлі прийняли участь 6 учасників – приватне підприємство «АК Інвестбуд», приватне підприємство «Автомагістраль», виробничо-комерційна фірма «Урарту», ТОВ «Бахмач Газбудсервіс», ТОВ «Дорожні машини», ТОВ «Будівельне підприємство «Інфраструктура Інвест». З найменшою пропозицією на торги вийшло приватне підприємство «АК Інвестбуд» – 12 844 998 гривень. Наразі позиція очікує рішення замовника. 15 липня 2024 року КП Андрушівської міської ради «Комсервіс» оголошено закупівлю роботи, пов'язані з об'єктами завершеного чи незавершеного будівництва та об'єктів цивільного будівництва, а саме будівництво індивідуальних одноповерхових житлових будинків для ВПО в Андрушівці. Оголошена вартість тендерної закупівлі – 23 мільйони 605 тисяч 373 гривні. В закупівлі взяв участь один учасник – виробничо-комерційна фірма «Урарту» з пропозицією в сумі 23 мільйони 348 тисяч 550 гривень. Станом на 30 липня 2024 року замовником оприлюднено повідомлення про намір укласти договір з виробничо-комерційною фірмою «Урарту». Подальші рішення замовник опублікує на офіційному майданчику «Прозоро». Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує аналізувати кожну закупівлю на наявність можливих ризиків. Працюємо ефективно, відкрито, відповідально і дотримуючись чинного законодавства. Дякую за увагу.